Державна податкова служба отримує інформацію про стан банківських рахунків резидентів за кордоном. Ця інформація почне надходити в податкову вже у вересні 2024 року. Очікується, що це посилить контроль за сплатою податків в Україні, повідомив голова Фінкомітету Верховної Ради Данило Гетманцев. Таким чином, податківці отримують доступ до інформації про рахунки українських громадян і компаній, які знаходяться за кордоном. Причому це не єдина інформація, доступ до якої матиме податкова служба. Крім того, буде доступна й інша фінансова інформація про учасників міжнародних груп компаній щодо сплати податків, обсягів доходів, видів діяльності, кількості працівників тощо. Нагадаємо, українські банки вже 1 липня 2023 року почали збирати інформацію про своїх клієнтів нерезидентів з метою інформування податкової служби, яка потім обміняється цими даними з іншими державами. За подібним алгоритмом відбувається збір інформації в інших країнах, де мають рахунки українські резиденти. Друзі, а що ви про це думаєте? Пишіть свої думки в коментарях.